Плетуть сітки для військових, збирають потрібні речі та їжу, а також навчаються тримати зброю, шукати у завалах людей та надавати медичну допомогу. Як одесити готуються захищати один одного, дивіться у наступному сюжеті. Віталій Узун до війни працював дизайнером одягу. Зараз же він приєднався до рядів тероборони та проходить спецпідготовку. Ну, это моя личная позиция по поводу вообще защиты и по поводу гражданского, наверное, долга защищать нашу Одессу, Украину и наших родных и близких. Вот. Поэтому я и вступил к ребятам, в группу Андрея Агапова по личной своей инициативе. То есть и считаю, что это правильное решение. Місцеві жителі зібралися, аби всіляко допомогти бійцям. Вони займаються волонтерською діяльністю, збирають гуманітарну допомогу, плетуть мережі, виконують зварювальні роботи, а також проходять військові тренування. Також у нас формуються групи, які навчаються з МЧСниками о тому, як правильно розгрібати завали, іскати людей. У нас є вже групи медиків, організовані, яких можна вже сажати на машини екстреної скорої до врачебної допомоги, щоб вони оказували першу допомогу і вивозили цих ранених. Такі знання можуть стати необхідними, якщо тероборона опиниться у зоні бойових дій. Єлизавета Мітько, Олександр Кац, 7 канал.